Добрий день! У умовах карантину уроки з виробничого навчання ми продовжуємо онлайн. Тема сьогоднішнього нашого уроку – полірування столового посуду і приборів. Усі ми вже знаємо, що після прибирання і розташування меблів у залі офіціанти приступають до підготовки столової білизни і приладів до обслуговування. При отриманні білизни і посуду слід звернути увагу на їх стан. Скатертини і серветки повинні бути чистими, накрохмаленими і відпрасованими. Посуд повинен бути без сколів, без тріщин, а прибори чисті, без подряпин, не деформовані одного малюнку на ручках. Перед сервіровкою столовий посуд і прибори полірують до блиску чистим рушником, додержуючись при цьому певних правил. Для полірування приборів рушник беремо у ліву руку, вкладаємо в неї ручки приборів. Ножі обов'язково лезом у ліво. Полюємо до блиску спочатку лезо, а потім ручки. Так само беремо ведерки. В ліву руку беремо рушник, вкладаємо в неї ручки прибору, виделки кладемо зубцями вниз. Особливу увагу приділяють зубцям виделок, де можуть залишатися залишки їжі. Поліруємо. Ложки полірують так же само, починаючи полірувати спочатку поглиблення, а потім ручки. Відполіровані прибори складають на серветки або підноси. А тепер приступаємо до полірування тарілок. Лівою рукою через рушник тримайте тарілку за ребро, а правою, поступово прокручуючи навколо осі, полірують її другим кінцем рушника. Потім протирають середину і дно тарілки. Чашку беремо за допомогою рушника в ліву руку, а правою просуваємо частину рушника в поглиблення чашки і великим пальцем витираємо її із внутрішньої сторони. Прокручуємо, витираємо дно і ставимо. Чарки, фужери протирайте, тримаючи їх через рушник. Фужери тримаємо за основу лівою рукою через рушник. Не можна тримати їх за ніжку, бо вона може відламатися. Правою рукою, взявши другий кінець рушника, вводимо всередину і повертаємо його по осі. Протираємо зсередини і зверху, а потім ніжку і основу. Якість поліровки фужерів, чарок, бокалів перевіряють на світло. Не дозволяється дути на посуд і прилади. Не можна замість рушників використовувати серветки. Підготовлений для сервіровки посуд і прибори розставте або розкладіть на підноси, покриті серветками. І розмістіть їх на серванті або підсобному столику. Посуд і прибори накрийте чистою серветкою. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Будьте здорові!